Витинанка, скубанка, вирізана чи паперова графіка. Загалом це робота з паперовим листом. У цій техніці Орест Гелитович працює більш як 12 років. Я собі навіть, якщо чесно, не уявляю світу без витинанкарства. Якщо ми дивимося на гілки з листям чи навіть без листя у восени або осінню, ми бачимо, що тут, власне, в цій природі якби закладений принцип витинанкарства, що є певні ділянки, які для нас є на передньому плані, так, графічно прорисовані. І задній план може бути розмитий, там якісь інші дерева, або будинки, або природа. А почалося все, здавалося б, на перший погляд простого захоплення. А завдяки технічній досконалості і бажанню творити, захоплення переросло у проєкт. Це більше така асоціативна робота, де не можна побачити чогось конкретного. А це, от, власне, знаєте, після грози в червні, в липні, коли ті краплі сонце доходить на вже за хмар і освітлює ці крапельки води, які є повсюди. На листях дерев, на траві, на всьому. Орест Гелитович працює художнім декоратором у Національному академічному українському драматичному театрі імені Марії Заньковецької. Одній з вистав вдалося втілити техніку витинанки. Це була вистава «Попелюшка», режисер Олеся Галканова-Лань. Вона запропонувала мені зробити сценічне оформлення цієї вистави. І потрібно було такий задник, який би відображав ілюзію палацу. Цей задник складався з трьох величезних полотен, 10 на 10 метрів. В ньому була використана техніка витинанки. По тканині, щоправда, не по паперу. Художник багато експериментує. Надає аркушам відтінки кольору, доповнює різними елементами. Загалом витинанка для нього є свого роду філософією, хоча й з примхливими нотками. Цей оптичний ефект полягає в тому, що я використовую золоте або срібне дзеркальне тло і папір, який в певних місцях він або прилягає, або віддаляється від цього тла, що створює, власне, таку ілюзію простору. Я також намагався, щоб ці роботи не були під склом. Відповідно, скло, воно трохи робить площинним роботу. А от, власне, я і прошу людей, які дивляться ці роботи, щоб вони не стояли на одному місці і дивилися, а саме от намагалися рухатися повз ці роботи. І тоді цей ефект спрацьовує. Ці твори увійшли у виставку робіт останнього десятиліття автора «Як ростити дерева». І поки кожен може розгледіти у них свій всесвіт, Орест Гелитович мріє і далі робити якісні витинанки, які були справжніми творами мистецтва.